Лоукост-Ryanair розпочав польоти з Києва, тож українці зможуть за доступними цінами літати до Європи. Спочатку планували, що перші польоти стартуватимуть у жовтні. Однак у компанії вирішили пришвидшити початок авіаперельотів для українців. З Києва ірландський лоукост літатиме до Варшави, Кракова, Берліна, Вільнюса, Братислави, Лондона, Барселони і Стокгольма. Ціна квитка – 10 євро, ну або щось в такому районі. А це, на секундочку, близько 330 гривень за квиток до Берліна. Купували в касах чи інтернет? Звичайно, в інтернеті. Квиточки покупала місяць назад, покупала десь приблизно, стоїло 4 тисячі гривень. Ось. Дуже задоволена тим, що у нас нарешті з'явилися лоукости, такі авіалінії, які можуть за дешеву ціну можливість давати нашим українцям вільно їздити до країн членів Європейського Союзу. Перший політ лоукост здійснив з Берліну до Києва. Найдешевші авіакомпанії світу починають літати в Україну. Це великий крок вперед для всієї держави. Сьогодні послугами авіаційного транспорту користуються від 5 до 7%. Ми хочемо, щоб ця цифра була мінімум 50%. І це можливо, бо досвід сусідніх східноєвропейських держав, такі як Польща, Угорщина, підтверджують, що це не теорема, а вже доведена аксіома. Наразі ірландський лоукост планує розширити напрямки авіаперельотів з Києва.